18 серпня близько 18 години на автодорозі Тернопіль-Ланівці поблизу села Луб'янки з Березького району 48-річний водій автомобіля «Форд Фокус», мешканець Баража, не впорався з керуванням та з'їхав в кювет. Водій автомобіля загинув на місці події, а пасажира, мешканця нового села Підволочиського району, з травмами середньої важкості шпиталізовано в травматологічне відділення з Березької лікарні. Водій автомобіля «Форд», рухаючись даною дорогою, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки, після чого з'їхав автомобілем в кювет та допустив перекидання транспортного засобу. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди сам водій загинув на місці події. Пасажир з тілесними ушкодженнями доставлений в ЦРЛ міста Збараж. Чи живий пасажир? Пасажир живий, знаходиться в реанімаційному відділенні з численними травмами. Зі слів Василя Барановського, остаточні причини ДТП наразі встановлюють правоохоронці, а водіям радять бути обережними на дорозі і дотримуватись правил дорожнього руху. Потрібно неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, а саме це такі правила, як перевищення швидкості, порушення правил обгону, саме за яких частіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди. От, і взагалі дотримуватись правил дорожнього руху для того, щоб уникати дорожньо-транспортних пригод.